Рахівський район потерпає від інтенсивних опадів та підняття ґрунтових вод. Протягом 23 та 24 червня випала місячна норма опадів, а загалом дощі тут тривають уже 39 днів. Внаслідок зливних дощів відбулося різке підвищення рівня води в річці Тиса, потічках і потоках. Зливними водами зруйновані берегоукріплення, пошкоджена дорожня інфраструктура. У багатьох місцях підтоплені дворогосподарства, зруйновані мости і мостики. Такого роду паводок у нас спостерігався тільки в 2001 році, тобто фактично 20 років минуло з часу останнього важкого паводку. Наразі найважча ситуація в селищі Ясіня, в присілку Стебний. Ми маємо за дві дупи, це 23-24 числа. Нашими підрозділами було здійснено 14 виїздів. За які 14 виїздів було відкачено більше 25 тисяч кубів води. Це так, як і дворогосподарство, підвальні приміщення. На даний момент працюють в районі два відділення. Це в Ясінях СМТ і Великі Бички у селі Луг. Так само відкачують воду. Слава Богу, на даний час потерпілих не маємо. Постраждалих. Це саме наша була головна задача. Загалом у селищі Ясіня 23 червня ріка Чорна Тиса вийшла з берегів та підтопила біля 500 дворогосподарств. Деякі хати через силові потоки взагалі позносило з високогір'я. Є до 15-20 мостів, котрі зруйновані повністю, і є до 50 мостів, котрі треба перекладати. 500 погонних метрів підпірних стінок, затоплено 500 приблизно дворогосподарств. У сімох будівлях була вода, що затоплені перші поверхи каміння, ґрунт. І є біля 4 хат, котрі йдуть під знос. Прямо з гір хата сунулася вниз. Рахівське село Стебний постраждало чи не найбільше. Тут водою зруйновано майже 6 кілометрів дороги. Люди тут і досі залишаються без електропостачання. Знесено все. Люди не мають доступу хліб, діти завтра ЗНО, не знати, як вони зійдуть. Нема можливості похоронити людину і нема доступу до села. Тут у цьому районі мінімум 15 мостів і до 500 погонних метрів кашиць знесено повністю. Село паралізоване. На трасі Мукачево-Львів-Рогатин біля Рахова внаслідок підняття рівню води течія річки Чорна Тиса розмила берег під дорожнім покриттям. 125 мільйонів гривень – така попередня вартість збитків унаслідок негоди на Закарпатті. Збитки жителів підрахують на місцях спеціально створені комісії. Поки що про усі наслідки негоди говорити зарано, адже, за словами ясінянського селищного голови, тут ще очікують на другу хвилю дощів.